Консьєрж – професія з минулого століття, але у деяких будинках він і досі є. І люди не хочуть відмовлятись від його послуг. Приміром, на домнобудівників нині триває заміна електропроводки, тож у будівлі чимало дорогих матеріалів. Если заберут вахтеров, которые дежурят на первом этаже, у нас начнется массовое воровство, массовые потери. У нас на первом этаже спортивная комната, которую нам сделал депутат, детская комната, колясочная. У нас светодиодные светильники поставили дорогие по проекту. И мы боимся, что это все просто потеряется. Відмовитись від вахтера – це не примха управителя, а вимога закону. Раніше послуга консьєржа входила у графу «інші послуги». І нарахування відбувалось в рамках чинного тарифу. Тобто прибирання під'їзду, ремонт швів та консьєрж – це все послуги управителя. Нині ж ситуація змінилась. На сьогоднішній момент це услуга із основного тарифу, тобто тарифу услуг жилищних, які оказує управляюча компанія, вона виведена. І, згідно законодавства, необхідно для отримання даної услуги заключити дополнительний договор, тобто дополнительні договірні відносини. Люди не погоджуються, бо це задорого, і проплати загалом по гуртожитку низькі. Бо ж більшості власників кімнат сусіди не бачать роками. Однак інші гуртожитки знайшли вихід. Уклали ці додаткові договори, найняли самостійну охоронну фірму, встановили двері з кодовим замком. Сценаріїв багато. Управитель керується законом, мешканці – звичними і комфортними підвалинами життя. Тож діалог триває. Дар'я Ворона, Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.